Всім привіт! Якщо ви весною збиралися купувати електроскутер, але зараз у вас питання, чи варто це робити в зв'язку з відключенням світла в Україні, я вам раджу подивитися це відео, де я проведу важливі експерименти. Як думаєте, які побутові прилади запрацюють напряму від акумуляторів електроскутера без будь-яких інверторів? Зараз ми даємо на електроскутери гарну зимову знижку, на яку ви можете придбати інвертор 60 вольт на 220 або другий акумулятор. Також я розповім, як вибрати якісний інвертор та що буде з цінами на електроскутери та акумулятори через декілька місяців. Всі сучасні комп'ютери, телевізори, зарядні пристрої до телефонів, ноутбуків та інші прилади, на яких заявлена робота від 100 до 240 вольт, мають імпульсний блок живлення і будуть працювати і від постійного струму. Щоб отримати потрібний діапазон напруги, з'єднаємо послідовно два акумулятори. Світлодіодні лампи також входять до цього списку. Отже, маючи два таких акумулятори загальною ємністю 3 кВт-години, ви можете легко обійтись без додаткових інверторів і перечекати той час, коли у вас вимкнуть світло. Ємності двох таких акумуляторів вистачить, щоб більше 100 разів повністю зарядити телефон, або 30 разів ноутбук, або подивитися телевізор 20 годин, або разів 10 скип'ятити чайник чи підігріти їжу. Можна підігріти і бойлер ємністю до 100 літрів. З обмеженою потужністю будуть працювати також болгарки, дрилі, пилосмоки та інші інструменти, де стоїть колекторний електродвигун. Але будьте обережні, бо не всі прилади можна підключати до постійного струму. Нагрівальні елементи резистивного типу, такі як обігрівач, чайник, плита, фен, працюють і від постійного струму. Причому навіть при напрузі всього 60 вольт, тобто від одного акумулятора. Але грітись ці прилади будуть значно помаліше, ніж від 220 вольт. Лампи розжарювання також будуть світити, але слабше. При напрузі 60 вольт чайник закипає за півгодини. Але якщо у вас є два акумулятори з напругою по 60 вольт і ви з'єднаєте їх послідовно, чайник вже в такому разі закипить за 10 хвилин. Але не рекомендую збільшувати напругу. В процесі випробувань при напрузі 120 вольт у нас згорів вимикач чайника та портативної плити. Тому краще довше почекати і без ризику нагріти пристрій за допомогою одного акумулятора. Вартість заміни вимикача або регулятора невелика, та й можна взагалі потім його придбати з пристрою, як ми зробили в цій плиті, і вона тепер знову працює. Не підключайте холодильник, кондиціонер, без яких, до речі, зимою можна обійтися, а також насоси, газові котли та інші прилади, які в собі містять безколекторний асинхронний двигун. Вони працювати не будуть і навіть можуть вийти з ладу. Те ж саме стосується приладів, де встановлені звичайні трансформатори. Наприклад, вони до цього часу використовуються в мікрохвильовці. Також не можна підключати люмінесцентні лампи до постійного струму. Якщо ви хочете взагалі без обмежень користуватися побутовими приладами, використовуючи при цьому всього-навсього один акумулятор 60 вольт, ви можете придбати інвертор з 60 вольт на 220. При покупці електроскутера зимою ми даємо гарну знижку, якої запасом вистачить на такий інвертор. Для зручності ми робимо ось такий перехідник. Якщо пропаде світло, спочатку вимкніть зовнішні автомати. Потім вставте вилку в будь-яку з розеток і зможете живити з акумулятора весь будинок. Дисплей відображає навантаження в ватах, напругу акумулятора та напругу в мережі. Отже, навіть якщо ви не будете їздити взимку, то ваш електроскутер допоможе вам комфортно пережити період відключення світла. Тож навіщо відкладати купівлю, враховуючи те, що ми даємо додаткову гарантію на зимовий термін? До речі, будьте обережні при покупці китайських інверторів з AliExpress. Так, ви можете знайти за підозріло низькою ціною інвертор, наприклад, на 8 кВт. Зазвичай китайці в описі вказують, що це секундна пікова потужність, а реальна потужність може бути і в 5 разів нижче. І більшість приладів працювати не будуть. Також далеко не всі інвертори мають правильну синусоїду. А отже, як і живлення постійним струмом, не підходять для холодильників, кондиціонерів, трансформаторних пристроїв та інших.
Ці ж пристрої потребують не тільки правильної синусоїди, але й п'ятиразового запасу максимальної потужності для запуску. Потужний інвертор не може бути маленького розміру. Ось такий розмір має інвертор з чесною номінальною потужністю в 2,5 кВт та з максимальною потужністю в 5 кВт. Вага близько 4 кг. Ціни на такий інвертор приблизно 175 доларів з доставкою на AliExpress. Також ви можете придбати його у нас в магазині трохи дорожче. Що можна купити на суму зимової знижки найдорожчого електроскутера, якщо не відкладати покупку на весну? На цю суму, тобто майже 29 тисяч гривень, ми придбали 3 сонячні панелі по 550 Вт. Зарядки електроскутера також працюють від 100 Вольт постійного струму, тому спеціальний інвертор для сонячних панелей нам не знадобився. Ми просто з'єднали 3 панелі послідовно і отримали 130 Вольт. Навіть в листопаді ми змогли заряджати від них одночасно 3 акумулятори 5-амперними зарядками. За сонячний день вдасться запасти до 5 кВт електроенергії. Можна враховувати, що сонячні панелі дістались безкоштовно. Ми не несемо відповідальності, якщо ви після перегляду нашого відео підключите якісь прилади до неякісного інвертора або до постійного струму і він вийде з ладу, адже ми не можемо знати конструкцію саме вашого приладу. Перед такими діями ми рекомендуємо вам звернутися до спеціаліста, який огляне ваш пристрій. Це можна зробити і онлайн. Якщо ви купуєте електроскутер у нас, то ми допоможемо вам вибрати якісний інвертор, зробити проводку та визначити, які саме з ваших пристроїв та приладів можна підключати до постійного струму та до вашого інвертора. Якщо ви збираєтеся купувати електроскутер в іншому магазині, то раджу вам подивитися відео, де я показую, як при покупці перевірити, чи відповідають характеристики електроскутера заявленим. Адже аналогічно, як і з інвертором, є ймовірність, що вам продадуть електроскутер з написом на кришці двигуна 3 кВт, коли насправді там буде двигун з менше, ніж 1 кВт номінальної потужності. Якщо ви хочете придбати китайський бензиновий генератор, то ви повинні розуміти, що він не може безперервно працювати і йому потрібен час на відпочинок. А енергію треба десь запасати. Акумулятор електроскутера може знадобитися вам і в цьому випадку. Але такий генератор бере в середньому 0,4 літра пального за кіловат згенерованої електроенергії. Враховуючи вартість ТО, вам обійдеться до 30 гривень кожен кіловат з такого генератора. Якщо є така можливість, то значно вигідніше запасати енергію в акумулятор електроскутера від розетки і використовувати при відключенні світла. Це всього-навсього 1,7 гривень за 1 кВт. Що буде в найближчі кілька місяців з ринком електроскутерів та акумуляторів? Вже зараз в Китаї помітно зростають ціни на акумулятори та їх елементи через підвищений попит не тільки в Україні, але й в Європі. Ми поки що не підіймаємо ціни на електроскутери та мотоцикли, адже у нас ще залишилися вони зі старої закупки. Покупці часто питають, коли найкращий час для покупки електроскутера. Надіюсь, відповідь на це запитання зрозуміла. До зустрічі!